Ще один напружений тиждень завершився. Не дивлячись на те, що ви не все встигли зробити, пропоную вам зупинитися та відпочити. На телеканалі «Надія» для вас програма «5 хвилин для вічності». З вами її ведучий Володимир Гриневич. Вашій увазі пропоную звернення Бога, що записане в 30-му розділі книги пророка Ісаї. «А коли ви відхилитесь праворуч чи підете ліворуч, то вуха твої будуть чути те слово, яке поза тебе казатиме – це та дорога, простуйте ви нею». Багато людей страждають через те, що не йдуть Божим шляхом. Вони живуть у відблисках того вогню, який самі запалили, і неминучим результатом цього є горе, турбота і смуток, яких вони могли б уникнути, якби підкорили свою волю Богові і дозволили йому керувати їхнім життям. Нам необхідно протистояти своїм бажанням і привести нашу людську волю в повну залежність від Господа. Який би шлях не призначив Господь нашим стопам, це буде єдиний безпечний шлях. Нам щодня необхідно виховувати в собі дух дитячої покори і молитися про те, щоб Господь помазав наші очі небесною маззю, щоб ми навчилися розпізнавати ознаки Божої волі. Наші власні уявлення неминуче введуть нас в оману, оскільки наша воля не здатна керувати всім нашим бажанням. Очима віри, з дитячою покірністю нам потрібно дивитися на Бога і слідувати Його керівництву. Тоді ми ніколи не підпадемо під владу своїх тілесних бажань. Божа обітниця говорить: «Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду. Моє око вважає на тебе». Якщо ми приходимо до Бога з вірою, покорою і готовністю навчатися у Нього, а не зі своїми планами, то можемо розраховувати на виконання Його обітниць завжди і за будь-яких обставин. Нам не слід надто довіряти своїм почуттям і досвіду. Необхідно уважно стежити і приборкувати свої нахили і свої пристрасті, щоби не керуватися власними намірами і планами, помилково вважаючи їх за Господню волю. Наш Небесний Отець є нашим Паном, тому нам слід у всьому підкорятися Його керівництву. Ми є членами Його сім'ї, тому Він має право розраховувати на наше служіння. І якщо один із членів Його сім'ї уперто іде своїм шляхом, слідуючи своїм бажанням, це вносить безлад у небесну гармонію. Нам не слід шукати можливостей будь-що робити по-своєму. Набагато краще для нас іти Божим шляхом у цілковитій згоді з Божою волею. Це єдиний і безпечний шлях. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти піклуєшся про наше спасіння, за те, що Ти, Господи, пропонуєш нам вірний шлях, який приведе нас до Твого царства. Допоможи нам, Господи, прислухатися до Твого керівництва і йти Твоїм шляхом. Допоможи, Господи, нам відмовитися від своїх гріховних бажань, а даруй нам Твої освячені бажання. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Очима віри, з дитячою покірністю, дивіться на Бога і слідуйте Його керівництву у своєму житті, адже це єдиний вірний шлях. Не забувайте писати нам на нашу електронну адресу. Також чекаємо ваших дзвінків за номерами телефонів, що ви бачите на екрані. Щасливої та благословенної вам суботи! До побачення!